Центр працюватиме на вулиці Академіка Андрія Сахарова в Тернополі. Приміщення показує начальниця відділу захисту дітей та протидії насильству обласної прокуратури Марина Чудопалова. Тут планується невелика кухня, чай, кава, солодощі для дітей, ваші необхідності. Це кімната безпосередньо для допиту. Значить, що тут буде? Отут планується скло одностороннє, там психолог буде працювати з дитиною. З цієї сторони всі процесуальні особи – адвокати, слідчі, прокурори, судді. Дитина проходить певний період, працює з психологом. Коли психолог каже, що дитина готова до допиту, починається робота з дитиною, психолога наушник. Всі інші учасники задають відповідно питання тут, психолог трансформує ці питання в словами, зрозумілими для дитини, і все це фіксується на відео. Зараз у приміщенні проводять електрику. Завершити ремонт мають за 2 тижні, каже Марина Чудопалова. Наше законодавство процесуальне досить складне, і в зв'язку з цим доводиться дитину допитувати не один раз під час слідства, в суді, уточнювати якісь деталі. В даному випадку ми рухаємося до європейських стандартів дружнього до дитини правосуддя. Що це значить? Дитину слід допитати за загальними нормами один єдиний раз. За 2 останні роки ми порахували, що від злочинних посягань постраждали в нашій області понад 200 дітей. Це тільки те, що ми знаємо і те, що, про що повідомили і зареєстрували. Стосовно домашнього насилля, за цей рік у нас зафіксовано 52 випадки. Лікарка-психотерапевтка Наталія Турецька розповідає, як потрібно працювати з дітьми, які зазнали насилля. Дитина є вразлива і часто ту вразливість ховає за якимись своїми особливими захистами. Ті захисти можуть бути агресією або навпаки такого інтенсивного затухання і закриття. Фахівець має вважати на цю особливу вразливість. Те, що дитину виокремлюють з простору, де є строгі стіни, строгі дяді й тьоті, строгий протокол, це вже є плюс. У Барнахусі будуть працювати 2 психологи, соціальний педагог і керівник центру, розповів начальник обласної служби у справах дітей Ростислав Дрозд. У нас цей заклад буде утворено в рамках Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей служби у справах дітей обласної державної адміністрації. Зараз на даний час діти, які перебувають в Центрі соціально-психологічної реабілітації, це 25 дітей. Звісно, що це не всі жертви є насильства. Частина з цих дітей – це діти, які опинились в складних життєвих обставинах. Це також діти, де батьки неналежним чином виконують свої обов'язки, а також і ті діти, які потерпіли насильство. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.